Усім привіт! Якби в Україні проводився конкурс на найбільш красивого птаха, майже напевно в ньому перемогла б джелоїдка звичайна. Це і не дивно, адже птах має надзвичайно яскраве забарвлення. Він є єдиним представником родини джелоїдкових, інші види цієї родини поширені у південних посушливих регіонах нашої планети. Для гніздування бджолоїдка, звичайно, самостійно вириває нори у різноманітних урвищах. І зараз я перебуваю в такому місці, де гніздиться понад 10 пар цих птахів. Але, на превеликий жаль, таких зручних місць не так багато. І тому нерідко бджолоїдка гніздиться вимушено у не дуже зручних місцях. Зараз покажу одне з таких місць. Колись тут люди набирали пісок для господарських потреб, виривши невелику яму. За відсутності поблизу великих урвищ, джелоїдки вирили нору у такому місці. Безумовно, це був вимушений крок. Адже такі нори легко доступні для наземних хижаків. Та й дорослі бджолоїдки можуть стати їхньою жертвою. Ось іще одна стара нора неподалік. Схоже, що цього року через заростання травою бджолоїдки гніздитись тут не будуть. Тому я вирішив допомогти бджолоїдкам та спорудити в цьому місці невелике урвище. Слід враховувати, що висота урвища за можливості має бути великою, щоб нора була недоступною для наземних хижаків. Ширина не має важливого значення, адже різні пари бджолоїдок не розташовують нори поруч. Тому у створеному мною місці гніздування може оселитись лише одна пара. Але урвище не повинно бути надто маленьким, щоб птахи мали можливість вибору ділянки з кращим ґрунтом для риття нори. Також одна пара може зробити декілька нір, але гніздитися вони будуть тільки в одній із них. Місце для приваблювання бджолоїдки було обрано мною не випадково. Птахи повинні мати поруч відкриті ділянки, зручні для полювання. Також воно повинно бути розташовано подалі від людських осель, де наявні пасіки, щоб бджолоїдки не завдавали шкоди бджолярам. Проводити такі роботи необхідно до прильоту бджолоїдок, тобто наприкінці квітня. Попри піщаний ґрунт, робота тривала близько години. Створене мною урвище мало близько 3 метрів шириною та понад метр висотою. На краю я закріпив гілку для присади. Друге місце для приваблювання бджолоїдок було обрано мною на пустирі на околиці міста. Пасіки у цій місцевості відсутні. Раніше птахи вже гніздились неподалік, тому я мав надію на їх повернення. Ґрунт у цьому місці був досить щільним, тому робота забрала у мене чимало сил, але результатом я залишився задоволеним. Лишалося чекати реакції птахів. Перевірка першого місця у середині червня засвідчила, що бджолоїдки робили спроби вирити нори в урвищі у 4 місцях. Одна з нір була доволі глибокою. Самих бджолоїдок під час візиту я не зустрів. На жаль, з невідомої причини птахи нори не добудували. Можливо, це сталося через піщаний ґрунт, який легко осипається, тому цей момент необхідно врахувати на майбутнє. На другому місці, на краю міста, бджолоїдок я спостерігав із середини травня регулярно. Птахи трималися парою, часто відпочиваючи на навколишніх деревах. Здалеку я спостерігав, що вони риють нори. Однак близько не підходив, щоб зайвий раз не турбувати. Перевірка показала, що бджолоїдки в урвищі пробували робити нори в декількох місцях. 2 з них були тільки-но початі і кинуті. Одну зробили наполовину. Сусідня була вирита повністю. Під неї я виявив пір'я бджолоїдок та чималу горку викинутого ґрунту в ході будівництва. На жаль, пізніше бджолоїдки перестали траплятися біля нори. Причина цього залишилась мені невідомою. Під присадою було чимало їхнього посліду, що підтверджує важливість її влаштування. Випадок гніздування бджолоїдок зовсім поруч із великим містом вселяє в мене оптимізм.
Тому буду з нетерпінням чекати повернення цих чудових птахів наступної весни та будувати нові урвища.